ніхто не розуміє нас так, як ви. Ніхто не знає нас так, як ви. Ніхто не любить нас так, як ви. Дорожче за вас у нас нікого немає. Дорога матусю, я безмежно вдячна тобі за те, що ти в мене є. За твою ласку, любов, підтримку і доброту. З перших днів мого життя я завжди була і залишаюся маленькою принцесою. Ти завжди мені допоможеш і підтримуєш. Тільки з тобою я можу проговорити до другої години ночі, потім помітити, зойкнути і знову почати говорити. Дякую тобі за те, що ти розумієш мене краще, ніж будь-хто інший. Дякую за підтримку будь-яких починаннях, бо без неї мені було б дуже важко. Я впевнена, що ще не раз звернуся до тебе за важливою порадою, і ти на все віддаш мені відповідь. Дякую тобі, матусь, за комфорт і тепло в оселі, за наші сімейні свята. Моїм прагненням є стати такою ж вірною та люблячою дружиною, як ти, і найкращою мамою на світі, якою для нас являєшся ти. Мамо, я хочу, щоб ти завжди посміхалася. Я тебе люблю. Дитинство – це добрі очі, ніжні руки, порозуміння та турбота. Мам, я пам'ятаю, як ти в дитинстві завжди мене вчила говорити тільки правду, бути справедливим, рости чесним і сильним чоловіком. Ти пам'ятаєш, коли я зробив свій перший крок? Яке було моє перше слово? Ти завжди була поряд при всіх моїх починаннях. Мам, завдяки тобі я точно знаю, що таке міцна, дружня і любляча сім'я. Ти завжди вчила, що сім'я – це пріоритет, це вище за все. Дякую за тепло душі, яке ти дала мені. Мам, ти найкраща мама на світі. Я тебе люблю. Бути твоїм сином – це головна нагорода для мене. Дякую тобі, що ти є. Таточку, я дуже тебе люблю. Я знаю, що ти нас з хлопцями дуже чекав. Пам'ятаю, як ти приходив з роботи, брав коляску маленьких карапузів і йшов гуляти, щоб мама змогла зробити вечерю. Пам'ятаю наші моря, поїздки, як вчив плавати. Пам'ятаю мою першу міс, міс Чорноморечка, коли ми разом з тобою робили спідничку з живих квітів. Таточку, дякую тобі за терпіння. Я знаю, що ти ніколи не даси мене скривдити. Я тебе люблю. Пап, ти не говорив про це. Але всі твої вчинки говорять самі за себе. Я впевнений, що ти гордився мною, що ти радієш кожній моїй перемозі. Я вірю, що ти завжди зі мною у всіх складних ситуаціях, також у всіх хороших. Пам'ятаю, кожен ранок ти возив мене в школу, на тренування. Як на всіх моїх змаганнях, ти завжди був в перших рядах. На всіх моїх олімпіадах ти найбільше переживав за мої досягнення та подальші успіхи. Пам'ятаючи тебе, я розумію, яким я хочу бути в майбутньому. Ти є моїм прикладом. Тато, я тільки тепер починаю розуміти, наскільки багато ти в мене вкладав любові, сил, праці та натхнення. Мені пощастило мати такого тата, як ти. Ти завжди був поряд зі мною, завжди підтримував мене, завжди любив, завжди надихав. Пап, ти дуже хотів побувати на нашому весіллі. І я впевнений, що ти зараз поряд з нами розділяєш цю приємну мить. Пап, я тебе дуже люблю. Дякую тобі за все, що ти для мене зробив. Братики, ви в мене найкращі. Кому ще ж так пощастило, як мені? В мене є два хороші, веселі, часом бойові та крикливі, але такі люблячі брати. Я пам'ятаю, Андрюш, як в тебе різалися зуби. І ти мене кусав, а я з криком і плечем бігла до мами. Ігорчику, я пам'ятаю наші поїздки в лагері і на моря. У мене завжди була криша, мій старший брат. Ігорчик, я всі наші секрети бережу, пам'ятай про це. Ми здаємося такими різними, проте коли нас бачать друзі, то говорять, ці шаварини – страх, які схожі. Дякую вам за те, що ви в мене є і робите моє життя кольоровим.
Дорога сестричка, пам'ятаю наші вечори за картами, наші бійки, сварки. Це було весело, я часто це згадую, інколи сумую за цим. Ти знай, що я тебе люблю і завжди підтримую, що би не було. І знаєш, що я дуже люблю твого синочка, мого племінника Андрюшу. Ваша посмішка зігріває нам душу, ваша підтримка придає нам сил, ваша любов освітлює наше життя. Дорогі наші батьки, ми вас любимо!